мінімум на 20-25% є зростання туристичного потоку. Значно зросла кількість саме сімейних подорожей в порівнянні, як раніше було, переважали групові подорожі. Місцями, де найбільша відвідуваність, це традиційно Дубно, Острог, Тунель кохання. За нашими оцінками, в цифрах це виглядає таким чином, що за півроку в межах 300-350 тисяч осіб саме перебували в області з туристичною метою.